Олександр Григорович, я коли з вами розмовляла в одну з ваших поїздок на Харківщину, здається, ви їздили, і ви сказали, що ви там зробили зупинку. А це осінь була, якраз про яблука ви розповідали. Пам'ятаєте, що ви зробили зупинку і попросили яблучка? І я от наступне питання, воно і стосується отих яблучок і ставлення людей на деокупованих територіях, особливо тих, які з нами не жили 8 років, та? Як нам під одним дахом ужитися? Якщо можна, оцю історію про яблучка ви розкажіть, вона мене сильно вразила. Дивіться, це больно, больно про це слухати, за що хлопці помирають. От просто больно, чесно скажу, больно. Я не хотів це говорити, але я не можу брехати, тому що якщо ви попросили сказати, я вам скажу так, як воно є. Я коли їду до хлопців туди, до своїх, як обично набираю там повен бардачок снікерсів, їду там по дорозі дітворі роздаю, там, ну, звісно, що я... Ну, люблю пообщатися там з бабушками, там, де то сидять, вони там собралися, там, я люблю там поговорити про що, як там, що там. Приїхали ми в Куп'янськ до Білого колодязя, село там одне, дивлюся, 4 бабушки сидять на цьому. Я виходжу, ложу автомат на капот, знімаю каску, так в броніку, як їхав, так і встав, кажу, слава Україні, мовчать. Ну, я зробив від, що я не жду одних відповіді там. Кажу, можна яблучка зірвати, бо щось так на кисленьке потягнуло, а я вам русь, по снікерсу дам там. Ну, мовчать. Ну, сорві. Ну, я ж йду так, роблю від, а сам же метрів 20, воно чуть хорошо, як вони балакають між собою. От я підходжу, рву яблука, достаю, а одна другий каже, подавився б ти. Це вона до українського солдата говорить такі слова. А в мене питання, за що ми тобі там життя віддаємо? От за що? Цю правду ніхто не хоче слухати, ніхто не хоче Не чути. хочуть. А вона Та, ну є. вона приховується Вона є. зараз. Вона є. А їдемо далі. Куп'янськ. Ну це ми приїхали в Куп'янськ. От доїжджаємо Куп'янськ, центр. Школа розбомблена, там дом культури, там, ну це просто, все розвалено. Да, воно було стареньке, да, воно там було не таке, там, що бахті, там, да, ну воно було, да. Ну зато саме інтересне, що із восьмірка арматури, зварений маленький заборчик такий на сантиметрів 30, і він розрисований у флаг Росії. Це єдині території, де зустрічали хлібом солі. І все руководство переходило на сторону рашистів. За що ми вмираємо там? За що? Цього ніхто не хоче чути. Ну, за землю. Якщо є люди, яким Україна там не до вподоби, то очевидно вони мають прийняти якесь рішення. А це наша земля, Олександр Григорович. А що, лишать? Ні, я не за землю говорю. Я говорю, що таких людей просто треба. Чемодан, вокзал, Росія. От і все. А наших людей туди просто дати вибір, хай їдуть на. Сюди, щоб ми їх не бачили, вообще. Ну як отак, вона живе, про що ми тоді говоримо? Ми говоримо, хто навів, що наших хлопців постріляли. Та вони ж нахуй здають усе. Хто ж здає? Отакі ж ось люди здають, блядь, ненавидять просто Україну. А якщо ви ненавидите Україну, їдьте нахуй, розпродають і все, і поїхали. Я за те, щоб треба просто-напросто дати право вибору, або їдьте отсюди, або живіть, підтримуйте Україну. Он я за що.